Доброго вечора, друзі! Сьогодні я запрошую вас на прямий ефір, і ми будемо малювати з вами ось таку ось квітку. Жоржинку. І будемо малювати з вами її м'яким матеріалом. М'яким матеріалом, який називається сангіна або сепія. Ось це такі крейдочки, які мають натуральний колір. Також в мене є вугілля, яке не пресоване, воно натуральне. І ми з вами в процесі, коли будемо малювати, я вам буду про цей матеріал розповідати. Сьогодні мене звати Світлана Шиль, я художник, яка обожнює малювати м'яким матеріалом. І сьогодні я вам покажу техніку, з якої починають малювати всі початківці, всі художники, які малюють, які навчаються в академічних художніх закладах. Але давайте я почну малювати, так? Хто має папір і має крейду, будь ласка, приєднуйтесь, це буде дуже приємно. І я в процесі вам буду розповідати, що це таке, м'який матеріал і як він малює. Сьогодні ми з вами, по-перше, що я хотіла вам сказати, це папір, це ватман, який я заздалегідь підготувала для майстер-класу. І готую цей папір завжди. Так, це ватман, який називається госзнак. Це самий простий ватман. Тільки одна умова для цього ватману, він повинен бути обов'язково товстенький такий, да? Я його заздалегідь підготувала, тобто я взяла білий аркуш паперу і нанесла на нього ось так ось сангіну. Просто заштрихувала цей листочок, а потім взяла губку, якою ми миємо посуд, і розмила це трішечки водою. Я навмисне, коли розмивала водою цей папір, робила трішечки різні рухи, для того, щоб ви також побачили, тому що завдяки цим рухам ми можемо робити з вами різну фактуру, робити таку підкладку, да, під наш майбутній малюнок. Тобто ви можете по-різному геть розмакувати саму цю крейдочку водою. І потім обов'язково треба дати час для того, щоб цей папір висох, щоб він не був вологий. Ще один момент такий, коли ми будемо розмивати його водою, він може трошечки деформуватися. Нехай вас це не лякає, тому що потім він прийме форму таку рівненьку. Да? Я хочу вам наголосити ще, що наразі я виключу, щоб вам було видно, я виключу коментарі. Так, якщо в мене зараз не вийде в мене виключити коментарі. Але я хочу вам сказати, що я буду малювати, а якщо у вас виникнуть якісь запитання в процесі, ви, будь ласка, пишіть. І в кінці цього майстер-класу я обов'язково вам на всі запитання відповім. А наразі я хочу все-таки розпочати малюнок, і ми будемо працювати з вами від плями, від темної плями. Ось в мене є квіточка, да?
Пропоную вам і рекомендую перед тим, як почати малювати, обов'язково роздивіться свій предмет, який ви будете малювати, уважно, да? Щоб ви його якби вивчили, да? Який він, які в нього листочки, яка серединка. От, і ми починаємо з вами його малювати. От. Тобто починаємо малювати від плями, від темної плями і будемо йти від темного до світлого. Ще один такий момент, коли ви плануєте робити малюнок, це правила композиції, але наразі я не буду вам розповідати всі правила композиції, тому що це така дуже така вагома, велика тема, яка не вкладеться. Але єдине, що я вам хочу сказати, да, ви собі так візуально подивіться, де у вас серединка. Да? І ні в якому разі не робіть свій головний малюночок в серединці. Трішечки його змістіть, да? Але не в серединці, тому що, як ви знаєте, є композиційні центри, де є точки, які головні на нашій картині, але це є таке правило, да, про яке я наразі не буду вам пояснювати, тому що це насправді займе такий немаленький, це така тема дуже ємка. Ось. І я починаю робити пляму. Да, в мене квіточка буде так трішечки дивитися, якби в сторону. От. І десь ось тут в мене буде серединка, наприклад, да, цієї квітки. От. Я трішечки ще додам пігменту, да, для того, щоб зробити цю плямку. От. І наш такий головний інструмент – це пальчик. Пальчик. І як вам би не казалось, да, ще дуже важливий інструмент в м'якому матеріалі, саме з сангіною і сепією – це гумка. От. Ось ми робимо такий, якби, плямку. От, розтираємо її добренько пальчиком. От, ось така в нас плямка вийшла. От. Хочу вам сказати, щоб ви не переживали за те, що ви працюєте пальчиком, тому що насправді цей матеріал, він натуральний, він дуже добре вимивається водичкою. От. І далі я беру гумку. У мене гумка ось така, я її беру ножиком для того, щоб робити, ви подалі побачите, такий ось канцелярський ніж, і відрізаю її, роблю такий, якби, собі інструмент, да, такий, щоб був гостренький, да, і потім я їм буду вимальовувати різні детальки. Тобто ми уважно подивимося на нашу квіточку і бачимо, що там є такі пелюсточки, да? І ось ми їх з вами малюємо. Да? Тут ось у нас буде серединочка, я її так трішечки виділю, щоб ми її бачили. От. І починаю робити ось такі от пелюсточки. Да? Там вони десь завертаються, там десь вони гостренькі в нас. Ось так. О. Хочу вам сказати, що в художніх вузах чи в школах художніх, да, художники насправді з першого курсу починають робити і знайомитися з м'яким матеріалом. Це може бути і сангіна, і сепія, це може бути матеріал як фарби олійні, да?
але тоді береться тільки два кольори. Це колір білий, і зазвичай це натуральна, як вона називається, в мене вилетіло з голови. От, я коли вспомню, я вам скажу, як називається. І ця техніка називається гризаль. Тобто береться натуральний колір, він може бути чорний, він може бути темно-коричневий, сієна це може бути. Да? От. І мішають спеціально художники кольори, щоб білий з цим темним, да? І беруть тільки два кольори, для того, щоб з'явилося розуміння світла і тіні. Це насправді дуже-дуже важливо для художника. От, тому що коли ви зрозумієте, як вам правильно викладати світло і тінь, да, у вашому малюнку, у вашому задумі, це дуже-дуже важлива така тема в малюванні, одна з важливих. Тому що коли ви це зрозумієте і на практиці будете використовувати правила світла і тіні, то у вас ваш малюнок подалі буде такий більш об'ємний, він буде, як би вам сказати, не буде плаский. Да? От. Тому техніка гризалі – це дуже важлива техніка для початку малювання саме для художників. Да, ось я зробила ці пелюсточки, якби натяк на пелюсточки. От, і зараз трішечки там підтираю, де мені не потрібно, щоб був фон. Да, тобто натяк вам, я думаю, що вам видно. От, ви можете бачити, де так, наприклад, є пелюсточки. І тут ось тепер ми трішечки якби підтираємо, але ми ще це будемо допрацьовувати. Я вам просто хочу показати, щоб ви розуміли хід роботи також. Да. Ось у нас з вами така вже вималювалася жоржинка. Зазвичай я використовую пензлика, да, для того, щоб змести ці гумкові штучки, крихти. От. Але сам глина і сепія, вона дуже добре прихвачується до паперу, да, і можна її навіть не боячись, да, стерти руками, особливо на першому етапі роботи. Да. Тобто, якби підмальовочок в нас вже з вами є. Такий підмальовочок. Для чого тонується бумага? Да. Також, якщо б ви взяли білий папір, да, чисто білий, там, і робили ось такі рухи, як зробила я, да, там, зробила пляму, от, і потім витирали б гумкою, якби підготування паперу, да, воно для ще одного фону, ще для одної текстури, якби. Да, і зараз я беру сангвінку, та, що темніша, да, чи може сепію, да, можна так сказати. І роблю трішечки, якби підкреслюю там, де у нас буде заглиблення в квіточці. От. Ось так у нас там десь будуть якісь, там, де листочок буде завертатися, будуть такі тіньові участки.
воно зараз, коли ви будете дивитися, да, на початку не зрозуміло, що я роблю, але в процесі ви, ну, вам воно буде вимальовуватися і буде більш розумніше, більш наглядно, що воно і як воно виглядає. Але етапи роботи ось такі. От, ще щодо техніки гризалі. Да? Якщо у вас немає, там, наприклад, м'якого матеріалу, а у вас вдома є кава, да? Кава також підійде для техніки гризалі, і її можна робити в акварельній техніці. Да? Тобто розвести каву не натуральну, от, а каву саме розчинну, от, і малювати пензликом в цій техніці гризалі також. Тобто, ну, я хочу зауважити вам, що не обов'язково мати в себе вдома такі ось крейдочки. Да? Так, зараз я тут подивлюся, що в нас тут ще йде, завертається. І буду так. І буду трішечки замальовувати. Далі всі рухи, да, що ми робимо з крейдочкою, коли ми робимо це на початковому етапі, ви можете взяти і ось так от розтерти пальчиком. Да? Наразі я просто знаю етапи роботи, тому я знаю, коли треба розтирати, а коли я хочу, там, наприклад, залишити сам такий мазочок. Да? От. А на першому етапі, ну, мені б хотілося розтерти для того, щоб не було таких чітких у нас ліній, штришків поки. От. В нашій квіточці. Коли я захочу, тоді я наведу їх чіткіше. Да? Далі ось я беру трішечки світлішечку крейдочку і вже малюю, підмальовую ось такі пелюсточки. Да? Я зараз так, ну, дивлюся, а потім буду їх ще більше додавати. Да? Так, наприклад. От, ще один такий момент, також цікавий. Да? Зазвичай крейда, коли ви її купуєте в магазині, вона має ось таку довжину. Да? Для зручності я ламаю ці крейдочки. Зараз вам скажу для чого. Да? Тому що крейдою можна малювати багато якими варіантами. Да? От ви можете малювати цим реберцем. Ви можете класти і малювати ось так от плашмя. От. Ви можете брати крейдочку ось так і малювати ось так. От. Тому варіанти є різні. От я поки з вами розмовляю, да, я зараз зроблю, наприклад, таку рамочку для нашої роботи. Бачите, я кладу крейдочку ось так. У мене якраз є такий кусочок. От. І я ось так от проводжу, бачите, і в мене виходить така товстенька лінія. От. І я зроблю таку, якби, таку рамочку, я знаю, як сказати, паспорту, да, для своєї роботи. Ось так. От. І бачите, тоді, ну, як насправді все потрібно брати в руки і пробувати. От. Коли ви починаєте пробувати малювати, у вас, ну,
з'являється розуміння, да, і ви починаєте якби дружити з матеріалом, який ви взяли до рук. Ось я зразу ж отак от розітру. І далі ми повернемося до цієї рамочки, до цього паспорту. Це буде така декоративна в нас, декоративне паспорту, яке ми зробили з вами самі. От, і вам не треба буде там придумувати далі якийсь варіант ще, щоб щоб робити паспорту, не треба підбирати нічого, тому що воно погані буде вже підходити. От. Так, добре. Далі кладу я нашу квіточку, нашу жоржинку. От, і продовжую працювати над листочками. Я, ви знаєте, проводила онлайн, офлайн, да, багато майстер-класів з людьми, які ніколи не тримали в руках художні матеріали. От. І мені було дуже цікаво спостерігати, як на початку, коли люди беруть матеріал в свої руки, от, вони так невпевнено себе почувають, тим паче на майстер-класі, насправді, коли ти тільки приходиш на майстер-клас, трішечки важко зрозуміти, як саме треба там тримати, які рухи, що там, яка послідовність може бути в виконанні техніки. Да? Тому що ти розповідаєш, у вас є така велика, як би сказати, на російській мові це преимущество. От, тому що ви маєте змогу подивитися, як робиться це, як виконується послідовність цього матеріалу. От, і далі ви вже будете з розумінням підходити до своєї роботи. Тому насправді онлайн навчання, воно має свої плюси. Тому що ви можете подивитися відео, потім зупинити, намалювати, потім можете ще раз включити, повернутися назад. І це насправді дуже. Бачите, у нас вже вималюється з вами квіточка. Дуже зручно. Ось тут трошечки можна, тут у нас може завернутися пелюсточка, але я її так трішки виправлю, щоб вона в нас була якась така цікавенька. Да? От так. Насправді вже в нас квіточка вимальовується. От. Далі я знову беру самий такий головний інструмент, це пальчик, да? І втираю цей пігмент в папір. Насправді дуже важливо для художника, щоб було розуміння, де світло, а де тінь. І чому художники починають саме з цієї техніки на першому курсі? Тому що це не просто ти сів і почав малювати картину. Треба, щоб була практика, треба як в математиці знати деякі правила, не деякі, а їх також немало, тому що правила є і в композиції, і світ, і тінь, і кольорознавство, і перспектива, і пропорції тоді, коли ви малюєте людину, не тільки людину. Тому, коли художник починає працювати, саме головне малювати. Малювати і малювати дуже часто для того, щоб ця навичка
щоб це стало навичкою, щоб ви, коли вже сідали малювати, щоб ви вже не думали, що вам потрібно зробити, а щоб воно вже йшло у вас якби інтуїтивно, тому що ви задаєте собі, коли ви навчаєтесь, коли ви дивитесь такі мастер-класи, ви задаєте собі такий фундамент, да? Фундамент ваших знань. І тоді, коли сідаєте вже і починаєте робити свій витвір мистецтва, от, ви вже якби інтуїтивно робите те, що ви вже знаєте, те, що ви вже пройшли на практиці. От. І тепер дивіться, в нас є квіточка, і наразі нам треба з вами зрозуміти, де в нас падає тінь, а де світло. Да? Для того, щоб ця квіточка в нас не залишилась така пласка, да? От. Наприклад, от наразі світло йде в нас з цього боку. Да? От, тому світліші участки, да, в нас будуть ось тут, да, і тут трішечки. Там десь будуть якісь бліки. От, а в цій стороні в нас буде квіточка сама темніша. От, тому, як варіант, ми можемо з вами зробити ось так от гумкою. Такі висвітлити участки, бачите? Тобто, насправді, головний такий матеріал, і ми так їх висвітлюємо не по всім квіточкам, не по всім пелюсточкам, а де ми відчуваємо. Ось тут у нас буде світліший момент такий. Це тут ми зараз з вами промалюємо, зробимо, тут квіточка буде завертатися, не квіточка, а пелюсточка. Так, ще я можу вам сказати, що можна взяти, ось є такі пастельні олівці, да, і можна за допомогою пастелі. Можна це зробити за допомогою біленької крейди. От. І я ось роблю такі світлі моменти в нашій пелюсточці. Бачите, вона так і є. Ось тут от, на кінчиках у нас світленькі такі деталі. От, і ми її з вами ось так от запелюстимо, як би можна так сказати. Да, тут десь якось у нас завернеться ця пелюсточка. Я ще хотіла вам сказати про марафон, який в нас буде стартувати ось 7 листопада. От, марафон називається «Знайомство з м'яким матеріалом», да, у ритмах Африки. От. І сама ідея, коли я готувала цей марафон, да, от, ідея була зробити, якщо ви подивитеся, да, то ми там будемо малювати таку південно-африканську квітку протея. Я її вибрала, тому що вона так дуже показово виглядає. От, там вона велика і там є над чим якби попрацювати. От, але на протязі всього марафону ми будемо малювати саме цю квітку. От, ідея яка? Це чому один і той же в нас іде референс, квітка, да? Квітка протея. Тому що там на марафоні ми якраз починаємо з вами працювати з двох кольорів. Да? Тобто починається урок з сангвінії сепії, як можна сказати, що в техніці грізаль, але це буде не зовсім правильно, тому що техніка гризаль зазвичай це більш її виконують фарбами. От. І потім ми на марафоні будемо додавати
другі кольори. Да? Потихеньку, не зразу. Знову ж таки на цій же квітці. От, і будемо спостерігати, да, і розуміти, що робиться з нашою роботою, коли ми, бачите, ось змішуються навіть кольори, да, і це також цікаво, да, на роботі. От. Далі ми будемо додавати кольори, да, різні там, наприклад, спочатку ось сангвіна, вона сама по собі тепла, да, от, має такий теракотовий колір. От, а далі ми почнемо під'єднувати ще холодні кольори, такі зелені. Далі наступний майстер-клас в цьому марафоні буде з таким цікавим папером, який продається в будівельному магазині, амбразини. Ми ще цей папір називаємо з вами наждачна бумага. Да? Ну, якби квіточка в нас готова, ми ще далі з нею попрацюємо, але я хочу зробити череночок і вивести, може, тут десь пуп'яночок, да? щоб воно було череночок. Так, ось так воно у нас може бути. Так, і десь тут буде йти череночок. Да? І ось тут ми можемо з вами запустити листочок. Бачите, я також прикладаю крейду ось плашмя, так можна сказати, да? І вона дає такий, ну, цікавий ефект. Ну і пуп'яночок, хай у нас буде, ось я візьму трошечки поменше крейдочку, і пуп'яночок у нас нехай буде ось тут. І він у нас отак от завернеться. Знаєте, зазвичай в жоржинки пуп'яночки так трішечки, ну, мають таку форму цікаву, а потім, коли вже квіточка починає розпускатися, він випрямляється. Так. Тепер, зараз я ще повернуся зараз до цього пуп'яночка. От. Я хочу зробити ще листочки. Листочки, якщо ви звернете увагу, да, а нам насправді потрібно трішечки роздивитися наш референс, коли ми починаємо малювати, то листочки такі жоржинки, вони такі трішечки схожі на кленові, але не кленові. Да? Ну, там листочок у нас якось там нерівненько, да? Завернувся. Ось ці прожилочки ми запустимо з вами. Ось так. Зараз допрацюємо. Я так зробила схематично, да? Ну, щоб ви розуміли, що там за чим піде у нас. Нехай воно навіть мені зачасту подобається, коли сам малюночок виходить на раму, воно якось так з одного боку неправильно, да, там не посередині, але воно тоді виглядає якось цікавіше. Правда, кажу вам. Я трішечки розітну там, де я хочу. Може, ми можемо трішечки там запустити темноти, да, в нашій
самі листочки. Бачите, я також беру це. От коли хочете зробити тонкий штрих, да, ви прикладуєте з одного боку. Коли хочете зробити такий цікавий більше. От також цікаво, да, тому що сама сангвіна дуже цікаво себе веде на різних типах паперу. Ну, і ви всі знаєте такий цікавий матеріал, це як пастель, то пастель то взагалі улюблена тема. От, ще так сангвіна, да, і сама крейда, і самий м'який матеріал мені дуже подобається, тому що він має такі ось, і не тільки мені, да, багатьом художникам, тому що коли малюєш сангвіною, він має такі тактильні відчуття, які, такі дуже-дуже цікаві. От. Працювати з пастелью насправді дуже корисно і діткам також. Так, тут у нас трішечки світліший колір. Ми, мабуть, що візьмемо з вами цей олівчик і зробимо тут трішечки якийсь там натяк на серединку. Да? О. Так. Далі в мене є ось також олівець пастельний. І я там зроблю таку фактурочку, тому що там є такі, серединка, вона така зовсім друга. Такі, вони не повинні бути якісь кружечки, воно так такими рухами робиться, такими не зовсім правильними. Далі в нас іде світло. Да? Ось тут у нас світліші такі участочки, ось тут ми десь трішечки засвітлимо. Не по всій жоржинці, да? Ось тут у нас будуть світлі такі моменти. Я ще хочу вам сказати, що коли в час, коли працював Рембрандт, да, всі зародження, да, нашої культури, малювання, художників, да, вони дуже було одного часу, як би сказати, модно, да, вони любили використовувати саме 3 кольори. Да, це сангвіна, це вугілля, і білу крейду. От подобався їм цей такий суміш така, поєднання. Так що щодо марафону, марафон, там ідея, насправді не намалювати якісь там картинки, які ви намалюєте, знаєте, подивитися, як зробив майстер, якби зробите копію малюнка. Але тоді, коли ви сядете і почнете працювати самі над своєю роботою, у вас не буде розуміння, як, куди треба, де поставити тінь, де світло. Тому рекомендую вам, це дуже добре, і коли художники також починають малювати, вони роблять копії робіт. І ось тут у нас ще буде трішечки світла. На цій. І тут можемо десь запустити на кінці. Ось буде світло у нас іти по стеблинці, тут буде тінь, може десь тут. Десь тут
листочок у нас засвітиться. Тут. І коли ви починаєте практикуватися самі, да, тобто коли ви вже розумієте, де світло, де тінь, то ви можете вже сідати і робити самі свою роботу. Далі, дивіться, я не дуже люблю, коли ярко-ярко видно саме білий колір. Да? І я люблю його трішечки з'єднувати, да, з тим кольором, який в нас вже тут є. От. І він також гарно дуже єднається, і тоді цей білий колір якби не вилазить, не кидається, да, в очі, коли ви дивитесь роботу, а він такий гармонійно якби не вилазить ще, як художники люблять казати. І ми з вами так трішечки змахнули, трішки, бачите, я ось доторкуюся, так раз. І також ще один момент. От, коли ви робите, да, ви робіть по формі листочка. Ось, да? Тобто я не розтираю ось так. Да? На першому етапі розтирала, да? Але далі, коли я вже формую там сам лепесточок, то я роблю по формі. Да? І тут нам в допомозі всі наші пальчики. Якось так, ось тут трішечки я розібру. Тобто головну ідею я вам показала. Ще один є в марафоні такий якби бонус, да, можна так сказати. Світлана Грам, наша художниця, яка дуже розуміється на малюванні квітів, надала для марафону майстер-клас, як малювати квіти, як малювати їх в ракурсах різних, тобто схеми малювання квітів. І це насправді дуже корисна вправа також, да, там Світлана роз'яснює, як будувати квітку. І скоро у нас планується такий марафон, саме по малюванню квітів, скетчем, да, квітковий скетчем, але це вже трішечки пізніше буде. І це також дуже корисна така річ. Ну і далі, зараз у нас вже на завершаючому етапі, тут ще мені хотілося якось виділити ось цей лепесточок, він у нас тут загубився. Загубився. Так, і що хотіла зробити. Трішечки там десь зробити такий, якби виділити самі ці пелюсточки, так, що вони не дуже, але показати, що вони у нас тут є. Можливо, от бачите, в мене є також колір сангіни і сепії, і світлиці. То там, де світленький так, то я візьму такі трішечки світліший колір. Але може так не дуже видно вам там в телефоні, але коли ви будете бачити, да, дивитися на роботу, то цих ліній видно не буде, але ваше око їх буде щитувати, розумієте?
ну я не буду тут багато робити цього. Ми так з вами виділили. Тут можна допрацьовувати, і допрацьовувати, і допрацьовувати, якби довго, да? Немає, тільки художник може сам вирішити, коли йому вже потрібно зупинитися. От, тому і зазвичай це дуже важко зробити, да? Тому що ми все хочемо досконалості. От. Також ще один такий момент, який я хотіла б вам сказати. От, не бійтесь, ну, зупинитися якби вчасно, да? Тому що ну, можна роботу замучити. От. І вона вже буде виглядати такою брудненькою, не знаю, як правильно сказати. Да? Вже кольори там будуть змішуватися. Тому іноді важливо, не іноді, а важливо зупинитися вчасно також. Я так трішечки підчищу, да, тут, щоб воно було. Ну, щоб квіточка трішки в нас більше виділялася. Так, ну і що я ще хотіла зробити? Я вже зараз останнім етапом хочу так сильніше нажати на крейдочку і виділити деякі зробити, якби, да, акценти, тому що там ми з вами практично розтирали пальчиком, да, і воно у нас такі, ну, якби розтерте, не таке явне, не таке ярке. От, але це також такі правила послідовності, тональності, да, тому, ну, там, ви знаєте, коли ми працюємо з вами на дальньому плані, ми робимо такий напівпрозрачний фон, да? От, а вже коли ми хочемо з вами там приближаємо предмети, да, ближче до нас, от, то ми вже робимо більш такими насиченими, там, не знаю, що це олійна робота, то це такі вже більш пастозні, по тональності, другі маски, не знаю, як можна сказати. Да. Так, ну я думаю, що я буду закінчувати. От, і якщо у вас там були питання, я зараз ось трішечки світла закінчую, я можу вам надати відповідь. Але квіточка в нас готова. Мені вона подобається, вона така чудова вийшла. Така собі, дивіться. Гарніна квіточка. Схоже. Ось так. Да, ну і також такий момент, да, художнику потрібно обов'язково, робота вважається незакінченою, якщо ви її не підписали. Тож, будь ласка, обов'язково підписуйте свою роботу. Тут листочок у нас загнувся. Я підписую свою роботу, тут і голочку випустити. Так, видно. Я вам ще не показала, ми можемо як варіант ще
там, наприклад, зробити, відокремити нашу рамочку, да? Там зробити її ось так, трішечки, щоб вона в нас, ну, якби виділилася. І вона також виділить малюнок. Також, дивіться, не переживайте, якщо у вас десь лінія вийшла нерівна, да? Художники не малюють під лінійку. Ну, це разве що коли там художники графіки роблять якісь графічні роботи, там якісь чертежі, то тоді вони, ну, малюються під лінійку. А так? Тобто ми можемо тут прикрасити цю рамочку вже на вашу фантазію. Да? Такий вийшов в нас квіточка. Да? А зараз я подивлюся, чи були у нас якісь питання в процесі. Дуже гарно, дякую. Мені дуже приємно, що ви малюєте, це супер. Поділіться, будь ласка, з роботою своєю. Будь ласочка, приходьте на марафон, хочу на марафон, чекатиму вас, до зустрічі. У нас насправді буде марафон проходити в закритому телеграм-каналі. І ми будемо дуже багато з вами спілкуватися на протязі 10 днів. Так. І ще можна вином малювати, якщо немає кави. Так, це супер. Насправді це дуже цікаво. Малювати вином також можна. І це буде також гризаль в такому більш сучасному стилі. Дякую. Дякую. Хочу до вас на марафон, хочу малювати. Супер, мені дуже приємно. Я рада, що ви були з нами. Рада, що ви були зі мною, як вас багато. Дякую, дякую дуже за гарні такі коментарі. Не бачу я питань. Але добре, якщо у вас з'являться питання, будь ласка, ми збережемо це відео. І ви зможете до нього повернутися. Ще раз, ось така сангінка, ось така квіточка в нас і ось така в нас картинка. Дякую вам. До зустрічі. Запрошую вас на марафон, друзі.